У зв'язку з відпрацюванням карантину перший семестр для черкаських школярів освітяни продовжили до 16 січня. Нагадаємо, учні черкаських шкіл пропустили спочатку 3 тижні навчання у листопаді, а згодом перебували на карантині із 14 по 31 грудня. Наразі діти відпрацювали 3 дні, попереду робочі 8 та 9 січня. Навчатимуться школярі також по суботах 23 і 30 січня. Весняні канікули учням черкаських шкіл зменшать на 3 дні. Не відпрацьовують пропущених карантинних днів учні 13-ї школи. Школярі, що навчалися під час карантину за допомогою інтернету, нині перебувають на заслуженому відпочинку. Одна школа в нас 13-та, яка навчала дітей по дистанційному навчанню, вона приступить до навчання 13 січня.